Це будинок Надії Щикот. А тут жив її син з інвалідністю, якого 96-річна бабуся і доглядала. В п'ятницю зранку вона почула запах диму, проте рятувати сина було вже пізно. Будинкам на цьому подвір'ї по вулиці Верхній Пермській у Кропивницькому понад 200 років. Проводка стара, тож займання тут трапляються нерідко. Проте таку масштабну пожежу мешканці бачили вперше. Юлія Майдіч розповідає, її сусідка Надія Щикот навіть попри старість завжди мала клопіт. Старенька як жіночка, вона дуже розумна в такі роки. Хороша жіночка, що можна сказати за неї. Вона за його безпокоїлася, готувала кушать, подавала, мила, убирала після його. Руки всі трусяться, вона, звісно. Да. Це вже четвертий син, яких вона похоронила їх. Жалко людину, яка осталась на вулиці. Одразу після пожежі волонтери забрали Надію Щикот у Дім Милосердя. Про себе бабуся розповідає. Бачила війну, була ветераном праці, ходила на роботу до 80 років. Про те, що в старості опиниться без даху над головою, й уявити не могла. Сидю та плачу, що на старості года таке вийшло перед смертю. А так усе добре. У добре місто попало, добрим людям. Оце тільки горе, що тепер робити? Із родичів у старенької залишилася лише онучка, але й та не має власного житла. Згорілий будинок був один на всю родину. Придбати новий грошей немає. Усі заощадження витрачають на похорон. Відтак волонтери Дому Милосердя просять допомоги у містян. Для бабушки і для внучки іщемо жилье, збираємо средства. Ну, возможно, если кто-то хочет помочь благотворительно и бесплатно предоставить жилье, мы будем только рады. Попри пережите горе, Надія Щикот не втрачає оптимізму. Віддячує за турботу волонтерам своїми історіями з життя. За 96 років таких накопичилось чимало. Нині пенсіонерка мріє переїхати, бодай, в орендовану оселю. Допомогти старенькій може кожен. Довідки за телефоном Дому Милосердя. Анна Гончаренко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини, CBN.